Доброго дня, любі друзі, в ефірі Софія. І так, зараз роблю розклад. Я змінила формат знову таки. І тепер карта дня – це 8 головних сфер життя. По одній карті я дістаю і пораду від Таро. Запрошую вас на індивідуальні консультації. Будь ласочка, я роблю як по фото, так і анонімно. Якщо ви хочете анонімно, без фото свого, то, будь ласочка, так мені і пишіть. Я хочу без фото, тоді я буду вас просити дати повну свою дату народження і своє справжнє ім'я. Звісно, можна без прізвища. Як так ви скажете? Тому що зовнішність, вона, люди її постійно змінюють. Це як аватар, да? А насправді наша сутність, вона всередині. Тож я налаштовуюсь на енергетику людини. Ну, щоб було точніше, мені треба все одно якісь дані. Якщо ви хочете по фото, будь ласка, я буду налаштовуватись на ваше фото. Бажано тоді, ну, якесь останнього часу фото. Якщо ви хочете анонімно, можливо, ви моя знайома, наприклад, да, котра не хоче, щоб я знала щось, ви маєте право на це, будь ласочка, просто пишіть дату свою, от, сплачуйте і буде вам щастя. І так, запрошую ще, заходьте, будь ласка, в опис. Триває акція до кінця місяця. Можете встигнути ще забронювати собі місця в трансформаційній грі. Навіть на наступний місяць, але сплатити треба в цьому місяці. Поїхали, любі друзі. Перше – здоров'я. Родина. Друзі оточуючі. Освіта, навчання. Відпочинок, розваги, робота, кар'єра, гроші, ваші ресурси, самовдосконалення або духовний розвиток. І як порада від Таро, або на що в цьому всьому звернути увагу. Ну, добре, що ієрофант, він нам допоможе підтягнути якісь наші сфери, котрі в нас провисають. І так, королева мечів нам розкаже про здоров'я. Ну, дивіться, в даному випадку карта каже про те, що, можливо, комусь з вас доведеться все ж таки звернутися до лікаря, да? Можливо, навіть до хірурга. Тут будуть якісь, можуть бути як емоційні сплески, ну, можливо, будете проходити якісь дослідження і ще щось. В будь-якому випадку, будь ласка, стримуйте оці саме свої емоційні сплески. Тому що коли вам кажуть, наприклад, якийсь діагноз, ви його ще не перевірили. Ніколи не вірте одразу. По-перше, не ставте на собі хрест. Не дозволяйте комусь сказати, що все в тебе це і по-іншому нічого не буде. Завжди намагайтеся, якщо вам треба пройти якісь дослідження і ще щось, і ви хвилюєтеся, намагайтеся, по-перше, заспокоїтись. По-друге, коли ви отримуєте результат, навіть з першого разу не треба одразу так само думати, що це все. Як мені сказав лікар, якщо там, наприклад, операція, то треба операція. Краще сходіть і проконсультуйте ще у когось. Тому що лікарі, вони теж помиляються. І навіть їх дослідження так само. Хтось неправильно протрактував. Різні випадки бувають. Повірте мені, любі друзі. Тож, будь ласочка, якщо треба кудись, да, вже край, якщо треба звертатися до спеціаліста, будь ласка, звертайтеся. Не зволікайте, як то кажуть, тому що тут все ж таки, ну, такий стан суму, якась жлоба, тобто, можливо, буде нестабільне у когось з вас здоров'я. От, поїхали далі. Король кубків розкаже нам про родину. І він в нас перевернувся в такій позиції. Карта каже про людину середнього віку, котра може призвести вас до якоїсь втрати, навіть до втрати кар'єри або планів. Проблема в тому, що ви тепло відноситесь до цієї людини, тобто
Вам рекомендовано передивитися свої погляди та відносини. Тут можуть бути і сварки, і несправедливість. Як ви скажете, людина може повпливати, да, на мою чогось втрату? Ну, наприклад, це, можливо, ваш батько. Наприклад, ваш батько, котрий буде, як ви можете із-за нього, да, втратити в кар'єру. Він вам буде казати і вбивати в голову, що ти не туди йдеш і так далі. Ну, от життя, наприклад, з мого життя, я можу привести приклад, коли мій батько, він звик працювати на заводі, і коли він приїхав до нас і дізнався, що там мій син займається творчістю, там робить зйомки і так далі, розвиває свою справу, він сказав: ти займаєшся дурнею, йди на завод, розумієте, йди на завод, у людини одне, йди на завод. Тобто тут так само людина може на вас впливати емоційно, може казати, що ви займаєтеся дурньою, якщо ви, наприклад, якусь свою справу розвиваєте, можливо, монетизуєте хобі, да будь-що, чим би ви не займалися. Люди старші за нас, да, вони все ж таки менш гнучкі. От зараз вже з нашого покоління і всі, хто нові покоління, вони більш гнучкі, тому що більше всього, більше інформації, більше можливостей, розумієте? А раніше завод то було за щастя, то була якась стабільність у людей. Їм сплачували мало, але їм того було достатньо, щоб поїсти колись там десь щось купити собі, одягнутися, да? І така стабільність людей з низькою самооцінкою, вона влаштовує в принципі. Тож, будь ласка, роздивіться, якщо хтось на вас впливає, це ж не обов'язково, просто зверніть на це увагу, не обов'язково, да, там прям сваритися, не обов'язково. Звісно, у вас можуть бути конфлікти, якщо ви ніяк по-іншому, вас людина може не чути просто, да? Дивлячись, який настрій, який характер у людини. Хтось буде чути, а хтось просто закриє рота, достатньо буде один раз сказати, що я сама вирішу, як мені жити, да? От, ну, а з кимось треба все ж таки буде, можливо, і поконфліктувати, бо по-іншому люди не розуміють, що вам не цікаво саме в цій сфері думка людини, що у вас є свої плани і так далі. Тож, будь ласочка, не підпадайте під вплив, не підпадайте, годі бути гарними. Нас усіх, ну, більшість людей виховували, щоб ми були вдобними. Тож, будь ласочка, це для вас буде таке чергове пропрацювання. Друзі та оточуючі, десятка мечів, любі друзі. Ну, що тут сказати? Да, тут будуть і сльози, і біль, і скорбота, нещастя. Можуть бути зради, ненадійні відносини з друзями. Тобто дивіться, щоб вам не наштрикали. Якщо ще цього не відбулося, да, то, будь ласочка, придивіться, хто... Ну, ви завжди знаєте, люди завжди відчувають, хто заздрить, навіть з друзів, ну, вони теж живі люди, да? От, можливо, у вас якась спільна справа з вашими друзями або гарними знайомими, можливо, у вас... Знаєте, змішані такі відносини, наприклад, ви якусь справу ведете разом, да, якоюсь справою займаєтеся і ще і типу дружите. Це теж не дуже правильно, тому придивіться просто, щоб вам не наштрикали. Да? Ну, якщо вже так буде, дивіться, це означає, скоріш за все, можливо, ну це загальний розклад, мені важко тут зараз сказати, але здебільшого, коли так відбувається, це означає, що вам треба вийти вже, ви переросли, скоріш за все, своє оточення. І тому люди навколо, вони так само бачать, що ви пішли вперед, що ви йдете туди, куди саме вам треба, ви вирішуєте якісь питання самостійно і так далі, да? Ви вирішуєте, як вам жити, намагаєтесь принаймні самостійно, і тоді вони починають заздрити і вас зраджувати і так далі. Чому? Тому що вони на вашому фоні набагато менші і набагато нещасливі. Тож, будь ласочка, віднесіться до цього з порозумінням. Це нормально, коли треба змінювати оточення. Це нормально. Знову таки, у вас, можливо, буде страх залишитися наодинці, та як я буду, та і ти. Шукайте тих людей, котрі з вами, однодумці ваші будуть, котрі з вами на одному енергетичному рівні. Тоді вам буде комфортно з ними. Люди, котрі розвиваються духовно, вони розуміють, що я не буду. Я, наприклад, вже не буду просто так штрикати за своєї заздрощі, навіть якщо я буду заздрити комусь, я не буду це робити. Якщо я собі почую до чогось, до когось заздрість, наприклад,
Я йду в себе і розбираюся. А, ти теж такого хочеш? Окей, давай будемо думати з тобою, сонечка, як ми того досягнемо? Але я не буду штрикати людину, тому що я її наштрикаю, мені, ну, а мені що від того? Мало того, що мені нічого, окрім, ну, якоїсь, ну, я взагалі не знаю зараз, ну, який тут плюс, да, для мене буде, ну, я, якесь тимчасове полегшення, я тобі зробила погано, але я зараз розумію, що від того мені гарно не буде, тобто вже в мене інший рівень розуміння, да, от, і ще, якщо комусь наштрикати, то ж потім треба чекати, і воно ж обов'язково хтось тебе знову таки штрикне, потім інші люди, інші обставини тебе так само штрикнуть, все світ дасть тобі відчути, як це. Це обов'язково, якщо ми щось вчиняємо, так вчиняють і з нами, тому що всесвіт повертає все в баланс. І не обов'язково то саме від тих людей, котрим ми спричиняємо, да, якийсь біль. Здебільшого то буває зовсім інші несподівані навіть люди і так далі, від кого ми не очікуємо, тому що вони приходять для того, щоб зробити просто свою справу. Можливо, да, з кимось ви були теж некоректні раніше. Неважливо, що було раніше, дивіться, зараз треба, якщо така ситуація, треба зробити висновок, вам треба вийти з цього оточення і йти собі далі по життю. П'ятірка кубків, дивіться, освіта та навчання. Кубки – це п'ятірочки, це теж завжди як переломний момент. І в даному випадку карта каже, що треба згадати те, що ви давно залишили. Саме це вам допоможе вирішити якісь і проблеми сьогодення. Можливо, в даному випадку, да, ви кудись хотіли чомусь навчатися, можливо, була у вас якась мрія, наприклад, то згадайте про це. Коли у нас з'являються отак якісь бажання, раз воно з'явилося, да, от я б туди пішов навчатися або пішла. Це можливо, скоріш за все, бажання вашої душі, розумієте? Тож, будь ласочка, тоді зверніть на них свою увагу. Ще, будь ласочка, якщо ви тут будете щось планувати, робіть це адекватно і реально. Наскільки зараз для вас реально піти кудись навчатися, тому що карта в цій позиції каже про порожні плани, тобто ви можете щось там собі набудувати, да? Я зараз піду, там, не знаю, в універ або кудись, а насправді, наприклад, у вас нема навіть години на добу, щоб навчатися, да, потихесеньку, то що буде, просто ви будете себе катувати, розберіться просто з цим, що я реально, да, що я можу, куди я можу, тому що тут можливо розчарування захибного вибору. Наприклад, ви захочете піти навчатися, знаєте, іноді люди йдуть навчатися на когось або кудись, тільки тому, що туди пішла її, наприклад, знайома, знайомий або родич, неважливо, або друг. Пішли зі мною навчатися, пішли. Людина йде не навчатися не туди, куди її за покликом свого серця, да, не за тим вона йде, а просто з кимось. І потім, ну, нічого гарного не виходить, тому що людина сама не обирала для себе ту професію або якесь те навчання, розумієте? Тобто там хибний вибір був. Людина повинна розуміти, чим я хочу займатися, щоб мені приносило це задоволення. Я люблю ворожити, я люблю арт-терапію, я про себе зараз кажу. Я люблю арт-коучинг, розумієте? Я кайфую, коли я допомагаю людям, коли я бачу, який є в них розвиток, які в них є результати. І то мені приносить не тільки гроші. То мені приносить моє задоволення, я відчуваю розвиток, я легко навчаюся всьому новому в цих сферах, тому що я від цього кайфую, мені це подобається, я люблю робити своїх ляльок, розумієте? Знайдіть те, неважливо, хто вам що буде казати. Мені теж казали, що ти там 40 років ляльками зайнялася. То моє зцілення було, це мої діти, це моє творіння, я нікому не дозволю їх ображати, розумієте? Тому що я кайфую, я зцілююся, зцілюю свою родову систему, коли я працюю зі своїми ляльками. І я допомагаю іншим людям. І мені кайфово від того. І хай я продаю одну ляльку в місяць, да? Але тієї ціни я довольна тим, розумієте? В мене нема, я не ставлю для себе, наприклад, конвеєр, да? Я не ставлю таку мету.
Я ставлю якість, тому що ляльки заговорені. І щоб мені ніхто не казав, розумієте, я не дозволяю вмішуватися. І ви не дозволяєте. Тоді ви будете успішними у своїй справі. Тобто тут, дивіться, зараз, бачите, він думає. І вам треба гарно подумати, куди я хочу насправді. Що мені буде приносити задоволення, а не те, що де я швидко зароблю. Тому що... це теж буде хибний для вас вибір, розумієте? Знайдіть те, чим ви хочете займатися, і гроші на ту вашу енергію щастя, вони прийдуть до вас обов'язково. Тож тут краще зараз поки що подумати і розібратися гарно. Да? Якщо ви вже навчаєтесь, можливо, десь так само у вас може бути така, ну, трохи як застій, да, у якійсь справі, тому що ви можете собі думати, чого я туди пішов, якщо навчання йде важкувато, скажімо так, да, якщо вам треба себе вмовляти там якось, ну, щоб навчатися, да, то щось там не так, треба розібратися, або просто внутрішній супротив, наприклад, розвитку, таке теж буває, да, або ви просто не туди пішли, то краще зупинитися і піти все ж таки навчатися туди, куди ваша душа вас покликає. І так, п'ятірка пентаклів, дивіться, тут відпочинок та розваги. Знову п'ятірочка, да? Дивіться, в даному випадку це все ж таки про якийсь безлад в думках, хаос в житті, нерозсудливість, якесь марнотратство. Звісно, да? Ви можете, звісно, витрачати, і треба на себе витрачати, тим паче на свої розваги, можливо, хобі якесь захочете розпочати. Це теж можна, ну, кваліфікувати як розваги, тому що коли у нас є хобі, ну, от як я ляльками, да, я розважаюсь в той момент, ну, я кайфую, да, я відпочиваю в той момент, тому що мені не важко їх крутити, робити, мені подобається, так само і для вас. Але, знову-таки, повинен, бачите, тут у нас четверочка на грошах, повинен бути баланс. Подивіться, якщо ви, щоб ви після своїх розваг не залишилися от в такому плачевному стані. От про що я вам хочу сказати. Будь ласочка, якщо у вас є 5 пентаклів, да, раціонально намагайтеся розподілити, що вам на розваги треба, а що вам для життя або для розвитку власної справи, або, можливо, треба вкластися знову таки, щоб понавчатися, да, або в своє здоров'я. Але дивіться, ваше здоров'я буде підтягуватися, звісно, якщо ви будете екологічно відпочивати, да. Ви, звісно, ви можете, ну, різні обирати для себе варіанти відпочинку, але дивіться, є різниця піти, наприклад, злити гроші в казино. Ну, вечір можна відпочити, да, там на якусь суму, злити їх просто. От, або на ці гроші, наприклад, вам їх може вистачити там на 3 дні поїхати кудись відпочити, на якісь, не знаю, термальні джерела, наприклад. Тобто корисне. Обирайте щось для себе корисне, тоді воно буде благосно на вас впливати. Ви тоді не будете залишатися в такому стані, тому що тут точно люди не на ті якісь розваги все ж таки витратили, або забагато можете витратити. Розумієте? Тож, будь ласочка, тут обережно з розвагами. І ще раз, да, я зроблю такий просто акцент. Ніхто не каже вам не розважатися, але ви повинні свідомо до того відноситися і до своїх пентаклів. Якщо ви просто зливаєте гроші, то Всесвіт не буде вам давати постійно більше, більше, більше. Він буде давати вам, потім бачите, що ви їх просто зливаєте, от, залишаєтеся нещасливі, от в такому хворобливому знову такі стані, бачите? Можливо, у вас навіть після такого відпочинку вам треба буде до якогось лікаря. Ну, для чого ж тоді? Тоді виходить так по логіці, да? А Всесвіт буде бачити і казати: «Боже, та я не дам більше цій людині грошей, бо вона себе калічить за допомогою грошей, а я, Всесвіт, не хочу, щоб ви померли». І він скаже: «Я не хочу, я хочу піклуватися». «Добре, то тобі подобається бути бідним, ну принаймні ти себе більше не скалічиш». Все, залишайся в такому стані без грошей. Розумієте, да? Будь ласочка, зверніть на це увагу. Далі, робота, кар'єра, дивіться, смерть. Не бійтеся цієї карти, смерть каже про кінець чогось, про...
новий, про якийсь кінець якогось життєвого циклу та початок чогось нового. Але дивіться, тут у нас робота та кар'єра. В даній позиції карта каже, що у вас, можливо, буде там якась зустріч з підступною людиною. Бачите, можливо, у вас пов'язана ваша робота, кар'єра з вашим оточенням. Тобто, ну, як я казала, у вас все в одному, да? Я з ними і дружу, наприклад, да? Ми спілкуюся про все. От, і якісь спільні справи, ну, це погіршує стан, в принципі, да, завжди, так просто вам на майбутнє, в принципі, я не фінансовий цей радник, от, але є така істина, не треба змішувати, знаєте, ну, як то кажуть, да, ну, є така присказка, да, хочеш втратити друга, дай йому грошей, да, займи йому грошей, або якось так. Ну, іноді, на жаль, в багатьох, в принципі, випадках, то так і є. Тож, будь ласочка, да, тут будьте теж уважними. Можливо, якийсь буде програш, якесь розфокусування, да, тобто вам треба зосередитися на своїй роботі, на своїй кар'єрі. А звісно, якщо на вас хтось тут впливає, постійно вам жужжить на вуха, куди ти пішов, куди ти там йдеш, навіщо тобі навчання, займаєшся дурнею, так само вам буде важко сфокусуватися на своїй роботі. І за того ви можете десь програти чомусь, да? І дивіться ще, як все пов'язано. Якщо в вашому близькому родинному оточенні є людина, котра вас цькує, я б так сказала, тому що психологічне насилля це теж насилля, коли вас постійно, ну, вам кажуть, що робити, намагаються вас над вами впливати, да, на вашу думку, на ваше життя, це є насилля, так не повинно бути. І ви нічого, якщо з цим не робите, тобто, ну, рідна людина, що ж я можу, да, я нічого не буду робити, ну, хай говорить, але ж все одно той вплив є. І коли це відбувається, у вас, знаєте, як ментальна прореха така, ну, рана, можна сказати, да, тобто, злив енергії у вас все одно йде, розумієте, вас пробивають. Психологічно це теж можна людину пробити. І тоді інші, вони відчувають це. Чому погіршується іноді, да, от з однією людиною? Можливо, ви спостерігали в житті таке, як то кажуть, біда одна не ходить. Та тому, що якщо людина не зробила тут висновків, дає над собою владу, передає іншим людям, навіть рідним. Ви різні, ви окремі всесвіти, розумієте? Ви не повинні приклонятися, да, знаєте, терпіти якесь негідне до себе, неповагу якусь, да, або якесь, ну, таку надмірну навіть опіку, це теж насилля, вибачте. От, ви не повинні терпіти навіть від рідних людей. Навпаки, вони повинні вас підтримувати, казати, так, добре, це твоє життя, я тебе підтримую, хочеш бути цим, тим, окей, йди навчайся, не хочеш навчатися, хочеш працювати, йди працюй, це твоє життя, я дозволяю тобі робити свої помилки, і якщо ти зараз помиляєшся, то я тебе підтримую потім. Розумієте, замість того, щоб цькувати, так повинні будуватися екологічні відносини, але нам ще до того зростати нашому суспільству. От, так от, коли ми не даємо відсіч, це ж не означає дратися, а просто сказати стільки разів, скільки потрібно. Батько або дядька, або дідусь, будь ласка, моє життя – це моє життя, я тебе люблю, я тебе поважаю, але в цій, наприклад, сфері, там, в коханні, в сімейній, в кар'єрі, ви повинні самі вирішувати. Так скажіть про то, не дозволяйте на себе впливати, да? Тому що знову-таки, бачите, потім підтягуються і інші, котрі так само хочуть. І можливо, вони і знають, що з вами, вас хтось з рідних цькує, скажімо так, да? Хтось вам заважає розвивати. Розумієте? А ці люди теж не хочуть, щоб ви розвивалися. От. І від того, бачите, і виходить замкнуте коло. Його вам треба розірвати, любі друзі. От. Тому що, ну, тут може бути, тут якийсь переломний момент в духовності. І ми зараз про роботу, знову таки, да, вам треба буде обрати. Ви хочете розвитку, ви хочете кар'єри, ви хочете розвивати свою справу, тоді залиште все своє неекологічне оточення. Повірте, коли ви очистите
свій простір для нових людей, да? Коли ви зцілитеся від оцього всього, до вас прийдуть ваші однодумці обов'язково, коли ви будете готові. Але якщо ви будете продовжувати за внутрішніх якихось страхів, наприклад, залишитись наодинці, ще щось, це ж теж негативна установка, коли людина боїться залишитися наодинці. Боже, нема нічого страшного, для мене зараз нема більшого кайфу. Кайфа порозмовляти з собою, порозбиратися, піти всередину. Що мене зараз турбує? Чому я роздратована, наприклад? Да? Я себе не зраджую. Ви себе не будете зраджувати так само. Тому що тут, коли ви даєте комусь заходити в ваше життя і казати, як вам жити, ви себе зраджуєте. Тому що всередині у вас 100% буде конфлікт постійний. Можливо, ви вже будете робити вигляд або вже робите вигляд, що нічого ви там не чуєте всередині там і так далі, не хочете з тим розбиратися, але воно буде, від себе не втечете. Тож, будь ласочка, да, це вже у вас тут переломний момент, або обирайте свою справу, йдіть своїм шляхом, ну, або тоді такі моменти, вони будуть, на жаль, будуть знову повертатися в ваше життя. Вам треба розірвати це адово кільце, як то кажуть. І так, ну, гроші, да, четвірка пентаклів, краще стільки, ніж нічого, як то кажуть. Дивіться, тут вам треба прийняти. По-перше, все, що ви маєте, вам треба прийняти. Знову таки, я відчуваю, що тут людина з низькою самооцінкою, немає самоцінності і так далі. Да? От, тому що карта ж просто так така не приходить. Зрозумійте, що ви є цінність. Ви не гірше за когось людина. Не порівнюйте, по-перше, себе не з ким. Ви такий, така, яка ви є. Прийміть себе зараз. Такими, якими ви є. Неважливо, є у вас кар'єра, є у вас своя справа. Немає. Скільки у вас грошей, прийміть себе такими. Це не означає, що ви не можете потім змінюватися. Але наразі полегшіть собі життя. Прийміть себе. Так, я така, я вірю в те, що я саме такою потрібна в цій системі, бо це є правда. Ви потрібні в цьому всесвіту саме такими, які ви є. Будь ласочка, вірте в себе, нарощуйте свою самоцінність. Чим більше буде щасливих, самодостатніх людей навколо, любі друзі, тим краще ми всі будемо жити. Така моя мотивація моєї роботи. Тож, будь ласочка, тут вам карта каже, прийміть все, що у вас є, як те, що належить вам по праву. По праву. Для когось тут може, можливо, буде отримання частки спадщини. Все ж таки буде стабільна ситуація в бізнесі. Можливо, ви отримаєте якусь матеріальну допомогу, наприклад. І тут людина все ж таки, вона вже більш впевнена в своїх силах, ніж в інших. Да? Тобто тут знову таки я бачу всередині у людини просто внутрішній конфлікт. Розберіться з тим. Тут впевнений, тут не впевнений. Ви повинні бути впевнені у всіх своїх сферах життя. Інакше, якщо ви тут не впевнені серед друзів, в родині ви не впевнені, впевнені тільки в грошах, і то у вас четвірочка, розумієте? Оце все невпевненість, вона буде потім вам просаджувати і цю сферу, розумієте? Тому що ми або нарощуємо, і ви підіймаємо свої вібрації, тоді вирівнюємо всі сфери, або якщо у нас, ну, багато де провисає все, тоді все це, знову такі наші вібрації і наші сфери будуть усі просідати. Тож, будь ласочка, любі друзі, зверніть на все це увагу. Ще, дивіться, ця карта каже, що для когось, можливо, буде треба захистити своє майно та бути обережними з фінансами, да? Пам'ятайте, позбудьтеся від марнотратства, будь ласочка, тому що з п'ятірочки, да, п'ятірочка погуляли, вже четвірочка, розумієте? Чим нижче, тим вам буде важче потім звідти вилазити, скажімо так, і, ну, буде важче піднятися в цих сферах.
повернути собі те, що ви втратили. Да? Ну, тут нерозумні якісь витрати, то що зберіться з цим просто. Ви ж можете всьому запобігти, любі друзі. Вам розклади даються не як остання інстанція, а задля того, щоб ви зрозуміли, ага, тут точно в мене таке є, що я можу зробити, да? Бо вже карти мені про це кажуть. От, тоді мені треба цю сферу підтягнути, цю сферу підтягнути. До речі, трансформаційна гра, вона, котру я вам рекламую і запрошую вас грати, зайдіть в опис, почитайте. Вона допомагає так само розкласти сфери, ви будете граючись, просто там є навіть маршрутний лист життя, ви будете його заповнювати впродовж гри. І потім розуміти, як, з якої вам сфери краще розпочати підтягувати своє життя, і що за тим буде, да, яку потім сферу і так далі. Тобто, ну, не буду відволікатися, вибачте. Рицар мечів, дивіться, це про духовний зріст. Про духовний розвиток, я б сказала. Рицар мечів, ну, це про... Знаєте, у вас розвиток тут духовний, да, у вас буде все ж таки, почнеться після зустрічі з якимось віроломними людьми, тому що тут про це. Тут про це, у вас, вам треба буде протистояти, тут про якусь відкриту ворожнечу. Розумієте? Але будьте обережні, дивіться, тут дві карти, котрі не завжди, але іноді кажуть все ж таки про фізичну смерть. Знову таки, я не хочу вас лякати, в мене було три випадки, коли я помирала фактично, але я тут, бачите, але я тут. Після кожного з випадків, звісно, я передивлялася все своє життя. І такі випадки, вони бувають, коли людина по-іншому вже всесвіт не може до неї достукатися, не може, розуміти, вже в людину 10 мечів наштрикали, а вона все одно гарна для всіх, а вона все одно себе не поважає, а вона в стані жертви і не хоче вилазити звідти. Так от, коли приходить до нас, вибачте, смерть, то переломний момент, котрий нам каже, ну, ти або зараз, прям зараз починаєш по-іншому жити, або це, знаєте, як то кажуть, останнє китайське попередження. Все, далі буде, ну, щось інше, да? Якесь нове втілення можливо, а можливо і ні, тому що люди, котрі до певного, ну, скажімо так, рівня не доходять все ж таки за життя, да, тож нема сенсу знову їх надсилати у втілення людське, тому що людина нічого не зрозуміла в одному житті. От, тож їм треба буде почати з чогось іншого. Ну, то добре, езотерика. Якщо хтось хоче поговорити про це, я багато чого знаю і люблю це, тож, будь ласка, в коментарі або в особисті. І так, ієрофант, на що тут, на все це, на що треба звернути увагу? Тут можливість знаходження для вас духовного вчителя, наставника, отримання розумних порад. Тут у вас можливе знаходження спокою душі. Карта каже про милосердя. Да, розвивайте милосердя, але, любі друзі, в першу чергу до себе. Не жалкувати, Боже, яка я нещасна людина, мене всі зрадили, ви притягнули всіх цих людей, але зараз будьте милосердними, дайте собі звільнитися від всього, що вас пригничує, від всіх людей, котрі не гідні вас, розумієте, котрі вас катують, зневажають і так далі. Будьте милосердними до себе, до своєї душі. Ви прийшли пройти випробування життєві, проходити випробування, так дайте собі цей дозвіл. Не закальцовуйте, да? Не закальцовуйте, як то кажуть, з пустого в порожнє, по колу. Так ви будете все життя. Іноді люди ходять все життя, в них одні ті ж самі ситуації. Друг зрадив, подруга зрадила, дома цькують, на роботі невдачі, програші суцільні, да? Люди ж потім навіть це втрачають. Скільки б у вас не було, ви будете втрачати, бо якщо ви не дасте собі дозволу розвиватися духовно, розумієте? Якщо ви не дасте собі дозволу цього, ну тоді, вибачте, любі друзі, нічого не буде.
не буде ніякого розвитку, якщо ви не даєте собі дозволу, ви так і будете ходити по тому колу все життя. А ви не для цього сюди прийшли. Коло – це не розвиток, це схема, да? Це схема, з котрої треба виходити. Ви ж не цей, як його, не хам'ячок, да, бігати по колу постійно, бездумно просто. Ми приходимо задля інших справ сюди. От, дивіться, тут все ж таки у вас може бути, тут про великодушність ще карта каже, да? Знову таки, до себе оці всі благосні наміри вашої душі, да? Милосердя, доброту, великодушність, на себе спрямуйте зараз, будь ласка, вам треба буде зцілитися, можливо, у вас вже це відбувається або відбулося, да? І ви досі в такому стані, карта показує, так дозвольте собі зцілення, дозвольте собі все ж таки стати щасливими в цьому житті. Не розраховуйте, що ви ще сюди прийдете і потім ви будете все виправляти. Ні, то якщо буде, то буде все інша справа. От, тут буде занурення в релігію, це вам і може допомогти, але знову таки, постійно все тримайте в балансі, будь ласочка, да, щоб ви знову таки там не пішли в релігію, віднесли туди пентаклі і так далі, усі свої, да, як то кажуть, дай мені грошей, як попи кажуть, дай гроші, я тобі вибачу всі твої гріхи, як вони кажуть. Та хто ти такий, щоб мене вибачати? Ну, мене вибачить те, хто мене зробив. Ну, ладно, то таке. Тут про коло однодумців. Знову, да, я вам вже сказала, очистити треба своє коло від негідних людей. Тільки тоді до вас прийдуть інші. А допоки ви з такими людьми спілкуєтеся, котрі вас зраджують, ви їх вибачаєте. Можливо, це були вже не раз такі ситуації. Ви вибачаєте. Ну, ладно, я потерплю. Ви не терпіла. Ви не прийшли сюди терпіти. Так, терпіння нам треба, да, в духовному розвитку. Велике треба терпіння. Але там ви не відчуваєте себе як терпіла. Ви розумієте, що ви розвиваєтесь. Розумієте? А коли ви терпите, що вас штрикають мечами, то не те для чого ви сюди прийшли, любі друзі. От, тут знову такі творчі зусилля, можливо, у когось будуть. Да, успіх у справах. Здібність тут у вас повинна відкритися, любі друзі. Карта вам каже тут про здібність йти своїм шляхом. Про те, що я вам спочатку сказала. Будь ласочка, йдіть своїм шляхом. Карта радить, тримайте цінну інформацію при собі. Зрозуміла, якщо вам ще не наштрикали мечів, прямо зараз прикрили ротика, якщо у вас є якісь плани стосовно роботи, стосовно кар'єри, стосовно зміни свого життя, стосовно своїх грошей, не треба. О Боже, дивіться, як я збудилася, і ви бачите, що аж упав в мене телефон. Зараз не треба, тому що я кажу правду, таке буває, що іноді енергії вони не витримують. От, або люди погані, котрі намагаються енергетично мене пробити, іноді так само впливають, ну то вже інше. Тож, любі друзі, будь ласочка, да? Не треба комусь розказувати, якщо ви щось запланували, любі друзі, будьте обережними. Візьміть собі нову звичку тримати цінну інформацію при собі. Не треба провокувати інших людей, своє оточення на заздрість. Не треба. Ви от того нічого, плюсів ніяких у вас не буде. Ви будете страждати, тому що людям і так, можливо, погано рядом поруч з вами, а ви ще їм про якісь свої успішні плани розказуєте. Ну, поставте себе на їх місце. Вони іноді не всі ж можуть своїми заздрістями впоратися, розумієте? І від того вони роблять якісь хибні моменти. Не провокуйте людей, тримайте все при собі, буде вам щастя. От, дивіться, тут будуть ваші ситуації. Проходите під щасливою зіркою. Як я вам сказала, іноді люди, знаєте, як прокидаються тільки через якесь потужне протистояння. Можливо, це буде у вас всередині ваше протистояння. Да, як мені бути? Бути, не бути? І так далі. Куди мені йти? Але ж без критичного моменту, ну, бачите, вже у вас по-іншому не вийде, тому що
ну не ви, не вийде, не вийде. У вас вже в оточенні десятка, розумієте? От, ви вже себе довели до критики, тож треба гідно вам пройти, розумієте, що ці всі ситуації тимчасові, у вас все буде добре, будь-які ці випробування, якщо ви гідно їх пройдете, будете розуміти, для чого вам. Не просто нити, що в мене наштрикали, такі вони сякі, а розуміти, що мені, значить, не треба з цими людьми мати більше взагалі нічого. Да краще я рік сам буду, сама буду працювати зі своїм внутрішнім світом, налагоджувати відносини зі своєю внутрішньою дитиною, да? Я буду щаслива, я навчуся себе не зраджувати і так далі. І потім обов'язково я знайду коло однодумців. Тож, любі друзі, будь ласочка, тримайтеся всередині світла і буде вам щастя. До побачення. З повагою, Софія.